Привіт! Сьогодні у рубриці «Невір-перевір» 5 цікавих фактів про улюбленого письменника шанувальників дитячих детективів Олександра Есаулова. Це сучасний, крутий письменник, який, крім детективів, пише книги і на інші теми. Зокрема, в нього є фантастика і, до речі, мають вийти казкові повісті. Тож, до справи. Факт перший. Олександр Юрійович почав писати книги ще в юності. Факт другий. Під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції Есаулов був, якщо це сказати, перекласти на сучасну мову, був заступником мера і безпосередньо брав участь у евакуації міста Прип'ять. Факт третій. До речі, сама дізналася нещодавно, пан Олександр – майстер спорту із кульової стрільби. Так що, увага, будьте обережні на зустрічах із ним, обережні і ввічливі. Факт четвертий. Серія його дитячих детективів, до речі, дуже популярна у наших читачів, складається із 13 книг. Цікаво, письменник так задумував чи просто так вийшло? І факт останній, п'ятий. Перша книга письменника називається «Зоряна електричка». Я знаю, що Олександр Юрійович дуже сумує за своїми читачами, за живими зустрічами з ним. Тому пропоную передавати йому вітання в коментарях до цього відео. Ну і, звичайно, якщо хтось помітив якусь неточність у фактах, будь ласка, отримайте плюсик до свого рейтингу.